У Кропивницькому жителі віддалених мікрорайонів почали вакцинувати від ковіду у громадському транспорті. Під медичні кабінети обладнали салони автобусів. Від вулиці до вулиці антиковідні медмобілі курсують за визначеним графіком. Скільки людей встигли щепити протягом дня та чи безпечно вакцинуватися у такий спосіб, знають наші кореспонденти. 9 ранку. Біля житлових будинків припаркувався автобус з медиками. Аби зробити щеплення, місцеві стають у чергу. Вперед пропускають пенсіонерів, які за станом здоров'я не в змозі самотужки дістатися до поліклінік. Ходили нас по вулиці і об'являли, що буде вакцинація. Ну, все-таки тут рядом. І нібито всі свої люди, підтримка є. Тут рядом. Рядом прийшла, та й. А їхати це треба і на маршрутки, і час, щоб було. А так тут проще. Зробити ін'єкцію пропонують вакцинами Moderna та CoronaVac. Перед процедурою люди дають письмову згоду на щеплення і після цього проходять короткий медогляд. Таких загальних протипоказань і немає до вакцинації. Просто якщо зараз на даний час якийсь гострий стан, температура, якісь катаральні виражені явища, то тоді відстрочується вакцинація. Маніпуляційно облаштували в салоні автобуса і всередину впускають одночасно кілька людей. Інші очікують на дворі. У деяких пенсіонерів закрадаються сумніви, наскільки стерильною є подібна процедура. Должна бути стерильна. Маніпуляції робляться. А те, що робиться? Медики заспокоюють. Робити укол в автобусі цілком безпечно. Для цього в салоні почепили дезінфектори та бактерицидні лампи. Крім того, щогодини в транспорті проводять санітарну обробку поверхонь та пасажирських крісел. У нас тут все стерильно. Це вакцина зберігається в холодильнику. Але ту, яку ми зараз використовуємо, вона стоїть на холодовому елементі. Ми використовуємо одноразові шприці. Якщо для Moderna, то ми не можемо їх використати інший другий раз, вони самоблокуючі. Сам заштрик абсолютно безболісний і триває кілька секунд. Переобладнати громадський транспорт під пункти щеплень запропонували в міській раді. Досі вакцинацію в такому форматі ніде в Україні не впроваджували. У мерії заявляють, що за допомогою мобільних пунктів хочуть прискорити темпи вакцинації. На сьогодні ми вакцинували в місті всього в межах 36 тисяч людей. Це мало для міста Кропивницького. В місті проживає 250 тисяч людей, і ми би повинні були для колективного імунітету мати 130 тисяч вакцинованих людей, тоді можна якісь мати гарантії. Медкабінет в автобусі працював впродовж 3 годин. За цей час вакцинуватися встигли більше 20 людей. Міська влада запевняє, що мобільні пункти щеплень виїжджатимуть у віддалені мікрорайони міста кілька разів на тиждень. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».